Об'єктивно про події, фахово про головне. Час підбивати підсумки дня. В етері новини Прикарпаття. В студії працює Олена Данилюк. Надійний тил. Понад 40 тонн продуктів харчування на прифронтовій території в Харківському напрямку вкотре відправив Івано-Франківський благодійний фонд «Чисті серця». Частину цієї гуманітарної підтримки передадуть місцевими прикордонниками, а процес завантаження фур бачила наша знімальна група. Щодня працюють задля перемоги. Івано-Франківський благодійний фонд «Чисті серцем» вкотре відправляє гуманітарну допомогу на схід. Сьогодні ми відправляємо на Харківську область більше 40 тонн продуктів. Це і 1800 продуктових наборів, котрі підуть у деокуповані території Харківської області. А також і різні продукти, це для закладів, де багато людей, котрим потрібна допомога. І ця допомога вся сформована була завдяки Китайській Народній Республіці продуктові. Це наші частина продуктів закуплена нашим фондом, а також від наших партнерів з Франції – це олія. Також до цього гуманітарного вантажу увійшли 12 тонн муки. Її, каже головний санітарний лікар Прикарпаття Руслан Савчук, також отримали від міжнародних партнерів. У нас є друзі в Німеччині, це декілька фондів, які допомагають регулярно Україні, особливо в час війни. Це не перший вантаж їхній. Безпосередньо зараз це 24 тонни муки, які передав Пітер Сіфен з мережі Майдан з міста Німеччина Райне. Ця мука була привезена в Україну, і завдяки співпраці моїй і добрим таким товариським нашим стосункам з паном Василем Шеванюком ця мука поїде своїм призначенням в Харківську область на деокуповані території. На Харківщині ця допомога буде розділена між населенням, яке потребує нині гуманітарної підтримки, та місцевими прикордонниками. В Харкові зустрічає мій колега Павло Сушко, він також опікується Харківською областю, він взагалі голова політичної організації Харківської області, і тому він має змогу доїхати там до кожного навіть невеличкого районного центру і довести цю допомогу. Окрім того, він ще й сам прикордонник, був прикордонником, тому, наскільки я знаю, бачила те, куди він відвозить, то це такі бувають дуже іноді небезпечні місця там, бо бувало, що вони під обстріли попадали і так далі. Але люди там живуть і вони потребують цієї допомоги. Тому дуже раді, що і Василь Вишиванюк, і «Чисті серцем» зможуть допомогти Харківщині. І я впевнена, що через мого колегу це доставиться саме до людей, а не буде десь на якомусь складі. Загалом благодійний фонд «Чисті серцем» відправив нині на Харківщину майже 50 тонн гуманітарної допомоги. Мар'яна Джерч, Анастасія Багей, телерадіокомпанія «Раї». Уникнути заборгованостей. Для цього прикарпатські податківці нагадують, за відсутністю чи наявністю податкового боргу платники повинні стежити самостійно. Подробиці дізнавалась Мар'яна Джерч. Податкові боржники, платникам, які мають податковий борг, сума якого не перевищує 3060 гривень, податкова вимога не надсилається. Так, станом на 1 квітня поточного року на Франківщині налічується майже 200 тисяч боржників. Відповідно, такі особи можуть і не знати про його наявність, і накопичувати борг за рахунок штрафних санкцій, які застосовуватимуться за несвоєчасну сплату. При цьому, коли сума податкового боргу вже перевищує 3060 гривень, тоді податкова вручає податкову вимогу та застосовує заходи стягнення податкового боргу. Також майно боржника описується в податкову заставу. З податкової вимоги платник може дізнатися про факт виникнення грошового зобов'язання, про право такої податкової застави, розмір податкового боргу, термін, до якого повинен погаситися податковий борг і можливі наслідки його непогашення. Тому, щоб уникнути стягнення податкового боргу, платники повинні самостійно стежити за наявністю або відсутністю боргу та негайно сплачувати визначену суму податкових зобов'язань. Інформацію про суму заборгованості про податки, які виникають у платника, можна отримати, скориставшись послугою електронного кабінету або ж звернутися до спеціалістів центру обслуговування платників податків при податкових інспекціях. Крім того, інформація про податкових боржників наявна і в територіальних громадах, де можна перевірити наявність у себе податкового боргу. Мар'яна Джерч, Анастасія Багей, телерадіокомпанія «Раї».
Виміряти артеріальний тиск, перевірити рівень цукру у крові чи проконсультуватися із сімейним лікарем. В Івано-Франківську відбудеться здорова прогулянка, а під час заходу всі охочі разом з інструктором зможуть навчитися скандинавській ходьбі і перевірити стан свого здоров'я. Нагадати прикарпатцям про важливість перевіряти здоров'я та вакцинуватись. Мешканців області запрошують долучитись до здорової прогулянки. Учасники заходу отримують спорядження для скандинавської ходьби та навушники. А найважливішою локацією буде медична зона, яка працюватиме у парку. Там буде можливість виміряти артеріальний тиск, перевірити рівень цукру в крові, зробити кардіограму та дерматоскопію, а також різноманітні тести та щеплення. Вони будуть проводити завтра тестування швидкими тестами на ВІЛ-СНІД. Також передбачено і на мою, за мою інформацію, їхніми силами і гепатит. Так. Також буде завтра проводиться швидке тестування на коронавірусну інфекцію. І це все послуги будуть безкоштовні. Сімейні лікарі, які будуть там працювати в різних медичних зонах, вони будуть керовані колегами з УСЕІДу і нами. І завтра не повинно бути і не буде жодних перешкод для проведення цих всіх медичних опцій, які сьогодні були озвучені. Тобто, окрім того, буде проводитися вакцинація. Вакцини там будуть, які в нас є зараз в області. Це є і Pfizer, і CoronaVac, і Janssen. Тобто вони завтра всі будуть також в цих медичних зонах. Мета здорової прогулянки, наголошує директор департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської ОВА Ігор Дмитренко, нагадати жителям, що COVID-19 нікуди не зник. Досі 20 медичних закладів Прикарпаття приймають хворих на коронавірус. У них розгорнуто майже 9 сотень ліжкомість. Дитячих ліжкомість у нас в області зараз розгорнуто в кількості 117 місць. І на даний момент хочу звернути увагу також на те, що завантаженість на даний момент в нас коливається в середньому щотижнево від 22 до 28% кількості завантажених ліжкомісць. Якщо взяти статистику в співвідношенні від попереднього тижня, тобто в нас на сьогодні, того тижня у нас захворіло 360 пацієнтів, цього тижня вже на 32 пацієнтів більше. В Україні досі триває вакцинальна кампанія. Попри це, все менше людей щеплюються від COVID-19. Тож посадовці закликають не нехтувати своїм здоров'ям, адже вакцина справді діє. Про це свідчить зменшення кількості летальних випадків, до прикладу, в Івано-Франківській громаді. Якщо взяти перший квартал 2023 року, то із 1350 захворівших померло лише 8 осіб. Це складає 0,5% від всіх захворівших. Тому бачимо, що активна вакцинація, повноцінна вакцинація, де є і базова доза, дві базові дози, якщо ми говоримо про дводозні вакцини, і бустерні дози, вони допомагають підтримувати імунну систему і боротьбу проти вірусу в належному стані. Важливо вакцинувати від коронавірусу і дітей, особливо тих, зазначає дитяча лікарка-алерголог Ярина Романишин, які мають супутні захворювання або проблеми з імунітетом. Однак наголошує, щеплення дозволить убезпечити усіх дітей від ускладнень, які може викликати COVID-19. Найбільшим аргументом було рідкісне, але дуже важке ускладнення COVID-19, як називається, мультисистемний запальний синдром у дітей. Це дуже важке захворювання. Діти, як правило, потребують лікування в відділеннях реанімації і дуже дороговартісного лікування. Як практичний лікар хочу сказати, що діагностувати таке ускладнення нелегко, підтвердити його нелегко. І лікуватися дуже нелегко. І ризик смерті при цьому ускладненні високий. Здорова прогулянка розпочнеться 22 квітня о 13-й годині на Вічевому майдані. Попередньо потрібно зареєструватись. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї». Мистецькими, соціальними та спортивними подіями. Івано-Франківську відзначатимуть тиждень подружжя в Україні. Планом заходів поділився директор департаменту молодіжної політики та спорту Віталій Матешко. Виставки, майстер-класи, акції та ще чимало цікавого підготували для мешканців та гостей Івано-Франківська з нагоди відзначення тижня подружжя в Україні. Чимало із них відбудуться буквально у середмісті. Заходи, які відбуватимуться, плануємо на площі
ринок 14 травня провести такий традиційний концерт звіт студентів учнівської і студентської молоді, художніх колективів, також виставка декоративно-ужиткового мистецтва для того, щоб власне мешканці міста, гості міста могли побачити творчі такі доробки наших студентів і учнівської роботи учнівської молоді. Запланували для тутешніх сімей у департаменті чимало спортивних подій. Міський центр «Інваспорт» в себе на майданчику спортивного військових ветеранів 14А проведе такі спортивні естафети для осіб з інвалідністю з функціональними обмеженнями. Міський центр «Спорт для всіх» проведе такі спортивні розваги для сімей. Тато, мама, я – спортивна сім'я, щороку відбувається. Це заплановано буде в парку Шевченка 20 травня. У рамках святкування подружнього тижня не обійшлося й без соціального напрямку. Служба у справах дітей проведе акцію щорічну «Чорнобривці насіяла мати» і теж планує участь в проведенні фестивалю української родини. Квіти заплановані висадити на мікрорайоні Вали. Також Івано-Франківський міський центр соціальних служб сім'ї, дітей та молоді планує екскурсійну поїздку в Древній Галич і кулінарний майстер-клас в себе на Симоненка 3Б, власне, для сімей, які опинилися в важких життєвих обставинах. Планують виготовляти піцу. А керівники закладів дошкільної освіти проведуть серію майстер-класів «Моя сім'я, моя родина» та «Родинне дерево». До слова, тиждень подружжя в Україні традиційно відзначають у травні. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіо, компанія «Раї». Музей всесвітньо відомої української співачки Квітки Цісик, що у Лісках на Коломийщині отримав від 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» у подарунок прапор частини. Військові відвідали музей, навіть спробували грати на давньому фортепіано Цісиків та вручили відзнаку засновнику закладу. Подарунок від «Едельвейсів» в музеї всесвітньо відомої української співачки Квітки Цісик, що в Лісках Корчівської громади, отримав від 10-ї окремої гірсько-штурмової прапор військової частини. Ініціатор передачі прапора – громадський активіст Павло Уграк. Я би хотів, я куплю цей прапор, щоб підписали на передові бригади. Я дам гроші. Я приходжу в народний дім, приїхали німці делегації. Прапор фотографую, я кажу Белі, кажу, Галя, тебе дала цей прапор, щоб ми підписали там. Я віддав на передову Кірощук, дружині Кірощука Писанкара, який підписує на цьому прапорі. І пройшло десь 2 місяці, він привіз, якраз перед присвятами привіз. Від початку війни тут втратили 7 захисників. Ярослав Ясінський, засновник музею Квітки Цісик, каже, що не думав, що її американське походження так переплететься із теперішньою допомогою нашим захисникам із-за океану. Квітка американського, українка американського походження, її родина і її рідні вуйки у Лісках ходили до школи. Сьогодні нам американці, Америка допомагає, здорово допомагає бити рашистів. А лісківці вирішили також подарувати коломийській десятці прапор із підписами тих, хто допомагає фронту. Ганна Зуєва зазначила, що Квітка Цісик пропагувала українську культуру в часи тоталітаризму, а тепер це роблять наші захисники. Він захотів подарувати нашій бригаді прапор, підписаний волонтерами, які допомагають нашим збройним силам, нашій десятці. Ми вдячні всім за допомогу, народ та армія єдині. І саме завдяки цій єдності ми зможемо перемогти нашого ворога. Дякуємо за такий подарунок, за наш прапор підписаний. Ми бачимо, що там і діти підписувалися, і дорослі. Це дуже приємно насамперед для наших воїнів, тому що вони знають, що тут в тилу їх підтримують. Присутні на заході помолилися за здоров'я українських захисників та мир в Україні. Із Ліски Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї». Подбати про сон та відпочинок захисників. Майстри та учні Івано-Франківського вищого художнього професійного училища номер 3 виготовляють меблі для Збройних сил України.
Розпочали ще на початку повномасштабного вторгнення і відтоді жодного дня не зупинялися. Більше знає Юлія Торконяк. Турбота про тих, хто захищає наш спокій. Із перших днів повномасштабного вторгнення це приміщення Івано-Франківського вищого професійного училища номер 3 перетворилось у майстерню, де виготовляють меблі та інші речі для військових. Старший майстер Анатолій Басарап розповідає, тоді усі студенти та викладачі підтримали ідею, і цей запал досі не зник. Ми робимо ті речі, ту роботу, яка дає яку користь і приближує той день нашої перемоги. Це є черенки до саперних лопаток, це є меблі, які використовуються в військових цілях для різних потреб. Вони можуть використовуватися в госпіталях, вони можуть використовуватися в бліндажах, вони можуть використовуватися просто навіть в окопі для складання, зберігання тих чи інших речей. Та основна діяльність колективу – це виготовлення ліжок. Їх роблять із дерева. Масив деревини, він є стійкий проти вологи, він є більш витривалий, міцний і виконує своє завдання на всі 100%. Особливість нашої продукції – це є швидкість, дешевизна в матеріалі і міцність і конструктивність. Арсен Данилюк нині навчається на третьому курсі спеціальності «Столяр-верстатник деревообробних верстатів». Із 24 лютого 2022 року хлопець проводить у майстерні практично кожен свій день. Крім того, Арсен працював в одній з воєнних частин міста, а там він виготовляв двоповерхові ліжка для бійців. Ми там робили 2 тижні 100 ліжок. Ми, наприклад, займаємося обробкою деревини від порізки до чистової. Ми їх беремо спочатку, обрізаємо по розмірах, спочатку сушимо її, коли порізали, і потім її на чистову пускаємо, обрізаємо на станках. Одразу залучився до доброї справи ще один студент училища Богдан Гончарський. До цього, каже, ніколи не виготовляв меблі. Тож для нього це не лише допомога воїнам, а й хороший досвід. Я проводжу тут щодня приблизно 2-3 години. І за цей час ми виготовляємо приблизно 15-20 заготовок, вже готових до опрацьовування. Я люблю допомагати людям. Попалася така можливість і скористався нею. За весь час майстри та студенти училища виготовили близько 500 ліжок. Окрім того, різноманітними меблями тут забезпечують переселенців укриття навчальних закладів громади та лікарні. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї». У спорткомплексі Королівки відбувся фінал чемпіонату України з футзалу категорії U13. За перемогу у першій та вищій лізі змагалося 12 команд із 7 областей нашої держави. Честь Івано-Франківщини в елітному дивізіоні захищали юні спортсмени зі Снятинщини. Як виступили представники Прикарпаття та як у цілому закінчився всеукраїнський турнір, розкажуть наші кореспонденти. 3 дні, 12 команд. У спорткомплексі Королівки відбувся фінал чемпіонату України із футзалу у категорії U13. На змагання приїхали команди із Волині, Черкащини, Сумщини, Чернігівщини, Одещини, Київщини. Заступник голови комітету дитячо-юнацького футболу України Максим Чубинський задоволений проведенням турніру. Каже, що змагання були дуже напруженими. В останній день все вирішувало, що в першій лізі, що в вищій. Дуже сподобалось. Я думаю, діти всі задоволення отримали. Дякую керівництву цього спорткомплексу. Це в такому залі для дітей грати, це задоволення. Перемогу у вищій лізі здобули футзалісти команди «Люберт» із Волині. Їхній тренер Олександр Лисенко зазначив, що вибороти першість було складно. Всі команди достойні, було дуже цікаво взяти участь в фінальній частині. По інфраструктурі теж дуже великий плюс. Хочеться подякувати вашій міській раді, тобто молодці. Дуже класний зал, дуже хороші умови, готелі, проживання, харчування, тобто ми задоволені. Серед фаворитів змагання – снятинські футзалісти. Ми дуже задоволені своєю грою, але хотілося б перше місце. Ми зайняли друге, чуть-чуть не хватило, тільки одна очка. Проблема в тому, що ми з першої ігри розслабилися і не змогли дожати. Були серйозні суперники, це особливо остання гра. Остання гра була дуже напружена, бо вона багато чого
вирішувала. Тренер Снятинчан Василь Тофан задоволений грою своїх вихованців. Я перш за все хочу подякувати захисникам нашим за ту можливість, яку надають вони займатися любимою справою, приймати участь у турнірах, ну і майже перемагати. Ну, чесно сказати, емоції зараз ще зашкалюють. Я рахую, що ми довго йшли до цього. Дуже хороший колектив, колектив дітей, колектив батьків. Серед вболівальників і заступник голови Всеукраїнського спортивного товариства «Колос» Михайло Вінтоняк. Турнір дуже на високому рівні пройшов. Ну, а я не просто вболівав, тому що наші хлопці з Снятинщини, Василь Васильович, тренер, це наскільки нам рідне, і в наших змаганнях, які ми проводимо, також товариство «Колос» також приймають багато участь ці спортсмени. Керівник комунальної установи «Спортивна громада» Роман Дячук зазначив, що спорткомплекс має хорошу базу і готовий приймати змагання різного рівня. Ми були свідками просто захоплюючих і змістовних баталій. Чемпіони, на жаль, наша команда з Коломийщини, Снятина, в перті боротьбі вибороли срібні нагороди, не стало чуть-чуть для чемпіонства. Але для нашого залу це хороша реклама як міста Коломий, так і нашої інфраструктури. Я спілкувався з тренерами, які питаються і хочуть на майбутнє приїжджати сюди і на збори, і на турніри, і на змагання. Тож першими стали представники Волині, снятинські футболісти на другому місці, а замкнула на трійку прозорів команда із Черкащини. З Королівки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї». Про важливі освіті розповімо вам після невеличкої перерви, тож залишайтеся з «Раї».